Всім привіт, з вами Ігор. І от нарешті я дочекався сонячного дня. Ви подивіться, який день, які кольори, мабуть, зараз оце GoPro відображає. Ну, пишіть, вам подобається, як сонячний день GoPro знімає чи ні. Мені буде дуже приємно і цікаво. Сьогодні ми подивимося, що я зробив з контролером. О, цікаві речі, дуже цікаві речі я винайшов в тому контролері. Ну, все по порядку. Ми подивимося, поекспериментуємо з нього з конденсатором, без конденсатора під'єднаємо. Подивимося, як працює взагалі моя сонячна енергетика. Це сонячний колектор, панельки сонячні, оце поле, те поле, що на даху. Все сьогодні подивимося, поекспериментуємо. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, це мій канал про альтернативну енергетику. Це сонячна електростанція, ось така без інвертора ЕКБ для опалення, нагріву, бойлеру. Ну, для того всього, що якраз тягне в нас кошти з наших карманів, да, треба тільки панелі отакі сонячні, їх встановити. І там, ну, якийсь недорогий дешевий контролер, чи релейного типу, чи шим, чи як ви там самі навіть його зробите. У мене взагалі раніше саморобний був. І все буде у вас чудово гріти, робити, палити, поки є сонце, звісно. О, ще в мене є саморобний тепловий насос, це найкраще опалення. Ну, нема сонця, то працює тепловий насос. Є сонце, тепловий насос я навіть не вмикаю. Тобто, що те природня енергія. І в мене на каналі найбільше контенту про те, як зробити тепловий насос. Так що заходьте, дивіться плейлисти, всі плейлисти в опису під відео. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Теж там цікаві речі такі, щоб ви не робили моїх помилок, так би мовити. От, і ще в мене є плейлист про 12-вольтовий циркуляційний ДЦ-насосик, тобто якщо нема там світла, блекаут, от, і вам треба, щоб працювало опалення, циркулювало все от, по системі опалення, циркуляція, то це дуже непоганий варіант. Акумулятор і цей насос, більше нічого не потрібно, ні інвертор, нічого. КПД максимальний, і воно дуже довго працює в такій схемі. В мене теж в плейлисті все це є, дивіться. Ще є в мене консультація, всі умови консультації, дивіться в першому закріпленому коментарі, там все там написано, коли дзвонить і все таке. От, наче все сказав. Ну як вам картинка? До речі, на цій камері ще є шумоподавлення, от, тобто якщо вітер є, ну зараз майже його нема, ну трошки є, ну немає шуршать там нічого в мікрофонах, і блокіровка горизонта, я її теж включив, ось я зараз повертаю камеру, о, а я маю горизонтально стоять, тобто не маю я отак от хилитатися. Така розумна камера. От такий мій масивчик сонячний, бачите. От, тут у мене, хто може не знає, 4 кВт, послідовно включені панелі на 250 холостий хід, 220, ну, от про точку максимальної потужності ви зараз будете здивовані, до речі, бо зараз я там грався з контролером, і я там цікаві дуже речі побачив. Я вам їх зараз, ці речі покажу, що я там винайшов. От, 7 послідовно, 20 ряда паралельно, і виходить 220-250 холостий хід, там якийсь струм, чим більше цих рядів, звісно, тим більше струм додається, напруга залишається те саме. От, ну все, йдемо, коротше, дивитися, що я там цікаве зробив. О, не зміг я пройтися мимо колектора, щоб не показати, ось мій сонячний колектор, бачите ви, да? От, але ось, ну, зараз якраз сонце найнижче, і воно, бачите, куток будинка сусідського, воно будинок сусідський, оце коньок, мабуть, він якраз мені трошки воно тінить, заважає, бачите, десь. Оця вже секція зовсім не тінить, а це поки сонце повернеться, це зараз напрямок, оце колектор стоїть південно-західний, ну приблизно там плюс-мінус якийсь градус, південно-західний, тобто трошки воно ще повернеться і вже взагалі там нічого тінить не буде. О, тобто він у мене вмикається не зовсім з утра, але працює навіть до самого заходу сонця, до самого заходу, тобто сонце вже там на горизонті, вже пів сонця зайшло, а він ще працює. О, якась в нього інерція може є там якась, хоча там бляшанка тоненька. Так, ідемо далі дивитися. Так, ну ось я вже перебрався в хату до свого чудо-контролера оцього. І зараз я покажу вам дуже цікаві речі. Дивіться, ось у нас табло. І що тут написано? 175 вольт. Так, це я, тобто, крутив я оцю крутілочку, от, щоб отримати максимальну потужність з поля. І обнаружив, що оця максимальна потужність зараз при 175 вольтах. Уявляєте собі, це взимку, і при, ну, зараз ніхуя б не сказав, що холодно-мороз, ну там плюс 5 хай буде градусів, да? Вітру нема, тобто панель нагрілася. Оце за, зараз я ще раз це продемонструю, ось дивіться на цей ватметр, зараз він, а те поле, де ми зараз тільки що були, і зараз я почну збільшувати потужність, напругу. Все, бачите, 1471, 70.
Уже 50, бачите, 194. О, 200 вольт, 1430. Ну, незначно, але ж. Давайте. Так, не виключайся. Так. Де тут моя потужність пропала? О, 1380, бачите. 210, 1340. Ну, давайте 220 зробимо. О, 220, 1270, 1290 ватт. Взагалі-то малувато, малувато. Як на мене, з таким сонцем має бути більше. Ну, ми ще конденсатор підключимо, побачимо, що буде видавати. Так, тепер ми зменшуємо і дивимось знову на потужність. 1280. О, вже 1380, дивіться. 1400. 420. 450. О, 1460. 1470. Так, опять виключився цей ваттметр. Так, ось о, 1490. Ще зменшуємо. Зменшуємо напругу, напругу. Кручу я, кручу. 1500. О, ну, оце, мабуть, була максималка. 1500. Так, я ще трошки позменшую. Подивимось. Да, вже вона почала, бачите, падати. 1470. 1450, ну це 150 вольт уже, уявіть собі, зато струм, дивіться який, майже 10 амперс. Так, збільшуємо назад, де там у нас було 1500. 1500. О, 170, 1490, так, а де 1500? Дайте мені було 1500. Так. Так. 1470. Ні, це я вже щось перекрутив назад. О, ну оце, мабуть, десь так. 170. Оце, мабуть, воно десь так, да. Тисячу. Моргнуло там 1500, але вже щось і не моргає. Ну, оце десь 170. Оце, мабуть, оце 175, мабуть, да. Оце, мабуть, зараз при теперішніх умовах, тобто нагріві панелей, відсутність вітра, да, ми бачимо, що навіть взимку вони таки перегріваються. Ну, ось сюди, 180 уже, о, 1500, ну, десь оце отак. Далі, о, тобто виставив, ну, контролер показує 176, тобто почти, почти, майже, 179, ось бачимо, да? 179 так само, а цей показує 176. І ще, ви, мабуть, замітили, що вже не смикається у нас напруга на панелях. Дивіться, як вона стабільненько стоїть. 179. Бачите? Ну, там плюс-мінус десяточка, десяточка. А чого? Чого? Бо контролер в режимі налаштування. Він працює, все як положено, знімає навантаження, але він в такому режимі не смикає напругу на панелях. Дивіться, я зараз виходжу з цього режиму, ну, звичайний режим, так, переклацуємо всі. О, звичайний режим, і тепер дивимось на напругу. А що те, що стало робитися знову? 183, 176, 184, 175. 180, 178, 180, дивіться, що робиться, а? Ну дивіться, що як я стало ковбасить, як тільки я вийшов з налаштувань. Так, тепер я знову заходжу в налаштування, дивіться. Ну, що він не заходить? О, зайшов, слабо нажимав. Так, зайшов в налаштування напруги і дивимося, дивіться, все знову стабілізувалося. 179 собі стабільненько стоїть, нікуди воно не скаче, там якась може десяточка, 1-2, 1-2, 1-2, так само і нижній ваттметр. 178,8, бачите, все. Ну він працює, все як звичайно, тільки ну, в режимі налаштування, дивіться, як воно чудово. Я сам такого не знав, ну, я просто в шоці. Оце таке винайшов, таке чудо. Удосконалив, можна сказати, контролера. Я сам от себе в шоці, який я розумний. Да? Можете мене похвалити, да. О, тобто побачили ми, що краще хай він отак от і світиться в такому режимі, бо нічого не скаче, нічого не пригає, супер чудово. Але ж потужність, чи буде більша потужність зараз? Зараз давайте ми зараз побачимо, засічимо, так би мовити, яка тут потужність у нас виділяється. 1515 ватт. Так, це ми запам'ятали, і зараз я під'єдную цей конденсатор, і ми з конденсатором ті самі маніпуляції проведемо, побачимо, чи буде більше. Так, тут 1200. 260, 270, а тут
А тут 1500. Ну, 1500. 1500. Так, пауза, і я налаштовуюсь. Так. Під'єднав я конденсатор, як ви бачите. От, і дивимось, що в нас тут змінилось по потужності. О, ну я вже навіть по струмові бачу, що... Ого, дивіться, 1800 уже відразу з конденсатором 1800 Вт стало валить. О, але напруга знову скаче. Бачите, 171, 173, 172, 175. Ну все ж таки 1800 Вт. Я оце не можу зрозуміти. Як це так, конденсатор може давати прибавку потужності? Куди ця потужність уходить? Напруга ж то та сама. Напруга на панелях та сама. Тобто виділяють вони той самий струм. Але де воно дівається? Куди воно уходить? Може воно назад в панелі уходить? Чи як воно виходить? Я не розумію цієї механіки. А, ось у нас чого скаче напруга. Бо ми ж вийшли з режиму меню. Так, входимо в режим меню. І дивимося, що тут у нас. О, стабілізувалось, дивіться. Дивіться, все стабілізувалося. В режимі меню контролер чудово працює. Бачите, ніяких скачків. Так, дивимося на цьому полі. Ну, теж 174. Стабільненько. Стабільненько. Подивіться. Ляпота. Нічого нікуди не скаче. Це те поле, що на даху. Да? Ну, кондьорчик трохи тепленький. Я думаю, нічого йому не буде. О, це в цьому режимі. Так, ще потрогаємо радіатори. Ну, радіатор такий, я вам скажу. Отут, отут теплий. Отут, ну так, гарно теплий. Гарно теплий. А отут біля транзисторів, ну, та, в принципі, так само, мабуть. Ну, алюміній, він хорошо проводить тепло, так що. От, ну, така робота, бачите, все ж таки з конденсатором потужність більша. Ну, я все одно, хто може пояснити, це нормально. Куди дівається потужність без конденсатора? Напруга ж то та сама. Як це так? Як це так? Я не знаю. А, ще в мене там питали, на що мені там низька напруга після контролера? Ну, так у мене ось бойлер, наприклад, оцей підключений зараз прямо від панелей, минує, ну, не через цей шим-контролер. І у мене на бойлері там зараз 174 оця напруга. Електроплитка в мене теж напряму від оцих автоматів підключена теж. Я можу виставити, ну, 174 для електроплитки малувато, звісно, буде довгенько воно так варить і жарить. Ну, я можу підтягнути там напругу там на 200 виставити, наприклад. О, хоча буде. А ну давайте зараз іще покрутимо. Зараз побачимо з кондьорчиком, що воно буде, яка максимальна точка. Так, підвищуємо напругу, дивимося сюди. Так, так, стові. А, о, 1900, дивіться, 1900 навіть. 960, вона стала рости. А що це таке? Як це так? Точка максимальної потужності залежить від того, під'єднаний кондьор чи ні. Це взагалі для мене якийсь нонсенс, не розумію я цієї механіки. Бо хто може об'яснити, поясніть. Так, підвищуємо далі, 1900. О, 2 кВт, дивіться, що робиться. 2, 2,60, 2,70, 2,80, 2,100. 2,100. 130, так, куди ти виключаєшся? Так, 230, підвищуємо ще. Не, все, вже падає, бачите, 215 вольт десь максималка. Все вже, да, бачите, 228, вже 1800, так, зменшуємо. Я й не думав, що кондьор якось впливає на точку максимальної потужності. Ну це взагалі для мене просто злом мозгу, можна сказати, як це воно працює. О, оце 210. Так, 2140 Вт. Зараз попробуємо зменшити. Ні, вже бачите, 35, 27, 2140. А. 2117, 109, уже теж мало, бачите, пішло на зменшення. Зменшуємо. Так, куди ти виключаєшся? Так, мабуть на, да, оце 210 Вольт. О. Зараз самий оптимальний варіант. І нічого не скаче, бачите. 209 виставив, 209,8. Все чудово, ніхто нікуди не пригає, ніяка напруга. Ні, ну зараз я взагалі-то, мабуть, ну не розумію, як це так воно виходить, що без конденсатора точка максимальної 175 вольт, а з конденсатором 209. Ну як на мене, навіть мені моя здравомислія підказує, що оце правильно, бо не може бути зимою така точка, як літом. Не може, а це десь 209, це правильна точка. Ну і по потужності ж бачите, 2150. Ну не розумію, як воно працює, куди та потужність дівається без конденсатора. Хай, коротше, цей конденсатор висе, мабуть, постійно. Побачимо потім ще на малих потужностях, коли не буде сонця.
От, як з ним буде працювати, але в цьому режимі. Тепер він хай у мене так в режимі налаштування і стоїть, бо як ви бачите, ну тут 214, а тут у нас зараз 209. Ну, можна по ваттметру виставляти, а не тут. О, ваттметр все показує, бачите, всі потужність дуже точно, я ваттметром своїм вірю, так що ваттметр все ж таки потрібен в системі. О, бачите, в такому режимі налаштування, в меню, нічого воно не пригає. О, а ну давайте вийдемо, зараз виходжу. Баласт, температура. Так, вийшов з меню. О, бачите, опять почались качелі. 209. Ні. Нема. Нема. А, дивно. Ні, ну трошки є, трошки є. Все ж таки, чуть-чуть таки є. Чуть-чуть, так, не сильно, але ж трохи качається. А ну, зараз опять виходжу. О, більше стало розкачуватися. Бачите, 207 тільки що моргнуло, 208. 210, почти 211. Тобто, починає розгойдуватися, починає, да. Бачите? Гойдає, гойдає. Так, тепер опять входимо в режим меню. Опачки, і все стабілізувалось відразу, бачите, 209,8, стабільненько, ха, ну і 7,8, це таке. Коротше, винайшов я новий режим контролера, от, удосконалив його, як той казав, одним движенням руки. Навіть нічого не переробляти не треба. Ну все, мабуть, відео вже затяглося. Пишіть, що ви про це думаєте. Хай він собі працює з кондьорчиком. Все ж таки з кондьорчиком ліпше. І я думаю, що в такому режимі з кондьорчиком він навіть на малій потужності не буде пригати. Але це ми ще будемо дивитися в наступних відео. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Так, а от і не все ще. Забув же я колектор показати, як працює. Ось, бачите? А це таке зараз дме. А було більше, ну... Вже пройшло відтоді, як я знімав про контролер, часа три вже, я дочекався, поки було більше, трохи прогавив максимально, було тут 48 з копійками, ну вже 47 майже, 46 з копійками, трохи скаче, але 48 бачив з колектора і дме до сих пір, вже так воно, скільки вже, 2 години, да, 2, тільки що дивився, 2 години дня, і ще він буде в мене до заходу сонця, вже в хаті, ось о 24,5, 24,6, моргає, 24,5, росте. Оце сонце мені дало таку опалення сьогодні, бачите, тепловий насос не вмикав взагалі. Взагалі не вмикав, отаке дме зараз з труби, 46 потужним вентилятором, уявіть собі. Ну все, пора вже завершати, бо і так довге відео.